Понад півмільйона гривень матеріальної допомоги при народженні дитини, майже мільйон одноразової допомоги тим, чиє приватне житло пошкодили чи зруйнували росіяни, понад 200 тисяч часткової компенсації за заміну пошкоджених через бойові дії вікон і початок дії програми матеріальної допомоги родинам загиблих чернігівських захисників та захисниць, де перші 30 родин отримають допомогу. Такі рішення по діям соціальних програм, що оплачуються з міського бюджету, затвердили на виконкомі 6 лютого. Компенсації видатків мешканцям міста Чернігові на ремонт та відновлення вікон. Ця програма у нас минулому році працювала, подовжена її дію на цей рік. За 2022 рік, нагадаю, часткову компенсацію отримали 647 мешканців міста на загальну суму більше 8 мільйонів. І знову ж таки на засіданні комісії розглянуто 17 заяв громадян на загальну суму 211 тисяч 497 гривень. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста Чернігова, власникам приватних житлових будинків. Також подовжена дія програми. За минулий рік цю матеріальну допомогу отримали 1596 власників приватних житлових будинків. Загальна сума видатків 26,5 мільйонів гривень. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу власникам приватних житлових будинків 71 мешканцю. Сума 956 тисяч 547 гривень. Починаючи з 2023-го у місті працює програма підтримки родин захисників та захисниць України, які загинули або ж померли внаслідок російсько-української війни, з міського бюджету. Список перших 30 сімей затвердили під час виконкому. Сума видатків 1 мільйон 993 тисячі 250 гривень, а також надання разової компенсації на виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника дві особи 40 тисяч гривень. Перед тим, як такі рішення потрапляють на розгляд виконкому, їх затверджують на комісіях. Вже під час першого такого засідання з приводу реалізації цієї програми виникло розуміння необхідності змін. Їх погодили на виконкомі, тепер мають затвердити депутати під час найближчого засідання сесії. Є у нас вже 4 приклади, які звернулися родини наших загиблих захисників, які проживали в Чернігові, навчалися в школі в Чернігові, працювали в Чернігові, їхні діти в Чернігові ходять в школи чи в садочки, чи ходили, батьки в Чернігові, але вони з певних причин не були зареєстровані в місті Чернігові. Ми пропонуємо внести 2 зміни в програму. Перша пов'язана з тим, що я сказав. Якщо на момент загибелі нашого захисника чи захисниці члени його родини були зареєстровані в Чернігові, то це підтвердження того, що він дійсно був в Чернігові. Це відновлення справедливості, в принципі. І друга зміна, на жаль, це життя. Дуже багато є родин, де є конфліктні ситуації між тими, хто має право на матеріальну допомогу, там дружина, мама, там діти. Є різні історії. Да? У нас було записано, що це колективно одна людина отримує на всіх, а далі вони між собою розбираються. Не завжди це можливо, тому ми зробили або так, як було відразу, або другий варіант пропорційно. Якщо 5 членів родини мають право претендувати на цю допомогу, то кожен отримує 1/5. Діти з числа сиріт, позбавлених батьківського піклування, які мають статус члена сім'ї загиблого або ж померлого захисника чи захисниці України, за успіхи в навчанні отримують фінансову винагороду з міського бюджету. Затвердити саме допомогу за успіхи у навчанні за результатами першого семестру 22-23 навчального року відповідно дітям вище зазначених категорій. У розмірі 1 тисяча гривень – це 13 учнів, і в розмірі 700 гривень – це 98 учнів. Загальна сума допомоги 81 тисяча 600 гривень, 111 учнів. Місто продовжує реалізовувати і програму підтримки народжуваності. Цього разу допомогу отримують 57 родин. Сума складає 525 тисяч гривень.